Якщо ви хочете, от дивіться, Організація Об'єднаних Націй нам дає прогноз. До 2050 року в Україні залишиться 25 мільйонів українців. Вони сьогодні вже порахували, зважаючи на рівень смертності, на рівень народжуваності, на рівень тривалості життя. Математична модель вам за секунду комп'ютер видасть. У 2050 році залишається 25 мільйонів українців. Що треба зробити, щоб ці прогнози не справдились? Сьогодні не міняти все це. І воно не дасть результат вам через день, через півроку, навіть через 5 років не дасть. Але якщо ви сьогодні не почнете міняти цей тренд, то в 2050-му у нас залишиться 23 мільйони. Тому сьогодні треба міняти тривалість життя, медичну допомогу, заробіток, соціальну систему, підтримку народжуваності, працевлаштування, екологію. Оце все в комплексі дасть можливість у 2050 році, щоб було 50 мільйонів українців, а не 25. От те саме по економіці, по працевлаштуванню. Нам обіцяють 500 тисяч місць у травні місяці. Яке сьогодні число? 11 травня. Через 19 днів закінчується травень місяць. Де 500 тисяч місць? Не було, немає і не буде. Тому що за один день це не робиться. Тому що для того, щоб дати 50 тисяч місць, 500 тисяч місць, треба поміняти економічну політику. Треба припинити торгувати сировиною, яка нічого не дає.